Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. А от зараз, друзі, буде скандал. Власниця онлайн-магазину жіночого одягу обурилася, бо клієнти повернули назад одяг, забруднений косметикою. Вона її просто вимазала своїм тональним засобом. Ви взагалі за кого нас приймаєте? Посидимо, ми працюємо. За для чого? Для того, щоб прати ось ці ваші тонаки? У коментарях люди поділилися на три табори. Перші наполягають, нічого страшного не відбулося. Адже, наприклад, у європейських магазинах часто висить одяг з плямами від косметики. Підкажіть, як приміряти одяг, якщо ти нафарбована? Хочеш, не хочеш, інколи випадково це відбувається. В мене була така ситуація. На касі я побачила, що забруднила сукню тональним, а вже заплатила. Попросила, чи можна таку ж тільки чисту, бо треба на сьогодні. Сказали, без проблем. Самі поміняли. Польща. Я живу в Празі, і тут порване можу повернути упродовж 2 років. Проте іншу частину коментаторів обурило те, що речі після примірок перуть тільки, якщо забруднення очевидне. А потім продасте комусь? Повинні сказати покупцю в такому разі і продати зі знижкою. Я у вас замовляла безрукавку, і вона мала запах парфумів. Якщо люди вдягають ті речі на себе, вони вже забруднені чужим тілом. І якщо ви продаєте речі вже після того, як їх хтось вдягнув, то це вже не гігієнічно, навіть без тоналки. Адже після такого нового одягу цілком реально можна отримати дерматологічне захворювання, каже лікарка Світлана Дячук. Верхній шар шкіри, він такий рихлий, і часточки можуть залишатися на одязі. І найпопулярніше, найбільш поширене захворювання, яке так передається, це висівкоподібний лишай. Тому новий одяг з магазину обов'язково потрібно прати, радить лікарка. І ніколи не робіть цю помилку, ніколи не одягайте одяг одразу після покупки. Нам здається, що він новий, його ніхто не носив, але до вас його могли приміряти десятки людей. Але найбільше усіх стривожило питання, чи повертати покупцеві кошти за забруднений одяг. Я не хочу повертати кошти за оці брудні речі, а хочу віддати їх тим клієнтам, які їх забруднили. Покупці та продавці у коментарях не змогли дійти згоди, як правильно вчинити у цій ситуації. Ніякого повернення. Це зіпсована річ. Хай думають. Ваші ризики та витрати закладені у вартість товару, тому хімчистка за такої ситуації не проблема. Тож клієнту повернути гроші. Змусити купити або оплатити хімчистку не можна за законом, а гроші, на жаль, потрібно повернути. Проте за законом про права споживачів повернути кошти за товар можна лише тоді, якщо річ відповідає 3 вимогам. Збереження товарного вигляду, усі бірки на місці та наявність чеку про оплату, нагадує адвокат Кирило Казак. В цій ситуації продавець може або зменшити суму оплати повернення коштів на витрати, необхідні для відновлення цієї речі, да, тобто там прання, хімчистка і так далі, тому подібне. Або взагалі відмовити повернути кошти за зіпсовану річ, але тоді продавець зобов'язаний залишити одяг покупцеві. Проте існують речі, які обміну та поверненню зовсім не підлягають. Це натільна білизна, перш за все, тобто це нижня білизна, постільна білизна, ліки і так далі. Перелік цих товарів регламентується постановою Кабінету міністрів. У списку панчохи, дитячі іграшки, засоби для гоління, парфуми та косметика. Загалом близько 40 пунктів. А от решту товарів покупець має право повернути протягом 14 днів. Та розраховувати на компенсацію, тільки якщо товар зберіг належний вигляд. У іншому випадку продавець за законом може повернути тільки частину коштів або не повертати взагалі. Yeah.